Вітаємо! Зараз ми покажемо вам, як виглядає у теплиці огірок кібрія від компанії Ріксван. Це один із дуже популярних гібридів. Добре облиствований, листя досить багато і листя крупне. Захищає його від сонячних опіків. Як бачите, у міжвузлях дуже багато огірочків. От у одному 5 штучок. Вони ще мають достигнути. А ось так виглядає сам плід. Він досить шипастий. Дивіться, зберігає квіточку навіть на дорослій рослині. Зеленого насиченого кольору, середнього розміру, гарний, вирівняний. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити вихід нових відео.